Є 8 бригад, які формуються на базі Міністерства внутрішніх справ, Нацполіція, прикордонна служба, Нацгвардії. Рекрутинг здійснюється на базі ЦНАПів і в електронному вигляді також можна подавати заявки. На базі ЦНАПів у нас ми знаходимося з вами ЦНАПів в місті Полтава. Те, що сьогодні доповіли працівники, які займаються рекрутингом, що 25 людей вже уклали контракти безпосередньо. Тому по різним батальйонам. Є 8 батальйонів, в залежності від, скажімо так, напрямку їхньої роботи, діяльності. Це, наприклад, батальйон Міністерства внутрішніх справ, це Лють, там батальйон Карадах, прикордонники, відповідно, це Залізний кордон і так далі. Головна ідея, яка полягає в тому, щоб був добровільний рекрутинг найбільш мотивованих і здібних громадян, які здатні виконати свій і готові виконувати свій конституційний обов'язок по захисту держави, територіальної цілісності і незалежності.